Пісня 20-та. Бійка між богами. Отак коло суден строїлись Ахеї, кругом Пілієнка, неситого боєм. А на Косогорі строїлись трояни. І звелі в дій живо славні Хтемиді богів поскликати до його нараду. І пішла Хтемида, і всіх поскликала. Не було потоку, окрім океану, не було і німхви лісної, річної, або лугової, котра б не прибула. Усі позбирались к дієвому дому, і всі посідали на славних крилечках, що дієві іхвест виробив на диво. Усі позбирались, і землетряс сильний, і той не одперся, прибув сюди з моря, сів посередині, і дія спитався: «Чого ти нас з дією покликав на раду? Може, чи не судиш троян та ахеїв? Так суди, бо бійка одних недалеко». І дій хмарозброєць до його промовив: «Знаєш, землетрясе, яка моя думка, що я позбирав вас? Жаль мені пропащих, так я оце сяду на верхнім Олімпі і буду дивитись. А ви собі йдіте, одні до троянів, другі до ахеїв. Кому хто миліший, і тим помагайте. Бо як сам Ахілло вийде на троянів, то вони не вдержать бистрого Пілієнка. Вони його виду й перше трепетали, а тепер, коли він задруга озлився, боюсь, щоб він зараз не поліз на стіни». Промовив Кроненко і розпалив бійку. Кинулись безсмертні і враз поділились. К суднам полетіла і рата Паллада, та Посейдій сильний, землетряс могучий, і Ермій премудрий, що добру навчає. А позаду Іхвест за ними тягнувся, кульгаючи тихо коліньми слабими, а к троянам знову Ярій шоломенний, Аполлон косматий, стрільна Артемида, і Ксанхтій, і Літа, і мила Яврода. Но поки ще боги до них не прибули, ахеї горділи, що устав Ахілло, котрий так довго спочивав од бійки, а в троянів страху аж жили дрижали, як вони узріли славного Пілієнка у ясній збруї, мов того Ярія. Но коли безсмертні до війська прибули, то ворожба сильна зараз піднялася. Паллада гукнула ровом та стіною і берегом моря голосом могучим, а Ярій, як вихор, ревів потім боці, то з вершини міста троянів зовучи, то із Симоенту та Калліколони. Так вони, два війська разом підійнявши, звели, і в них вражбу сильну підійняли. Страшнодій із неба загримів громами, страшно Посейдаон стрепенув землею, і потряс горами, затряслися разом верхи і одноги високої Іди, і місто Троянське, і судна Ахейські. Затрясся від страху і невид підземний, і скочив із крісла, і крикнув від страху, щоб не роздерло на Посейдій земного, і хат його бридких, і для богів страшних, не показав людям та богам безсмертним. Такий трус піднявся, як боги зійшлися, кожний проти свого, проти Посейдія Аполлон стосильний з бистрими стрілами, проти Енвалія сивока Паллада, проти Ірестала ловча Артемида, жвава Златолука сестра Аполлона, проти Літи вийшов Ермій добродійний, а з Іхвестом збіглась велика Ярічка, що зоветься Ксанхтом, а в людей з Камандром. Отак боги стали одні проти других. Ахілло збирався на Ектора стати, і тяжко бажав він, щоб його крівлею напоїть Ярія, неситого боєм. Но на Пілієнка Аполлон стосильний підійняв Енея і дав йому силу, ставши Лікаоном, Пріамовим сином. По голосу й виду Аполлон промовив: «Енею, гетьмане, а де ж твоя сила, що ти похвалявся з гетьманами п'ючи, що станеш до бою з Ахіллом Пілієнком?»
Аж Еней до його Натея промовив: «Що ти проти волі мене викликаєш, щоб я став до бою з Пілієвим сином? Мені вже не вперше на його ставати. Вже він мене пудив ратищем із Іди, як напав на стадо та розбив два міста, Лірніс і Підасом. Один дій поміг лиш, що дав мені силу та бистрі ноги. А то був би згинув од рук Пілієнка та тої Паллади, що перед ним ходить і кличе губити троян та лелегів. Не сил чоловіку бороться з Ахілом, бо з ним усе боги, що його рятують. І ратище в його впивається прямо у людське тіло. Но коли б кінець нам присудив бог рівний, то нелегко було б і мене побити, хоч він увесь мідний». Аж до його мовив Аполлон, син діїв: «Так що ж, помолися і ти віковічним. Та ти син уроди, дієвої дочки, а він син богині, гіршої далеко, та дієва дочка, а та Посидія. Іди проти його з точеною міддю, не бійся ні грізьби, ні прикрого слова». Так мовив, і сили він додав гетьману. Кинувся вперед він, окований міддю, та тільки от Іретеє не укрилось, що він на Пілієнка гнався через військо, і богів зібравши, стала їм казати: «Ахтино Палладо, і ти, Посидію, подумайте в думці, що то з того буде. Вже Еней пустився, окований міддю, против Пілієнка, Аполлон настроїв. Так нам його треба назад оттягнути, або кому стати разом із Ахіллом та сили додати, щоб він не безсилів і знав, що нас люблять сильніші є боги, а що ті є слабші, що здавна троянам подають підмогу в війні та на бійці. Всі ми із Олімпу на те спустились, щоб його на сей раз от троян закрити. Послі він зазнає, яку йому нитку доля закрутила, як мати рожала. Не знаючи сього, Ахілло жахнеться, як бог який стане против його битись, бо боги страшенні, як видимі стануть». Аж до неї мовив землетряс могучий: «Та нічого, Іро, тобі так журиться. Не хотів би я сварки з богів починати. Ні з нас, ані з других, хоч ми й сильніші. А лучше ми сядьмо на виднім горбочку та звідти й дивімося на людську бійку. А тільки підступить Ярій за полоном та стане Ахіллу шкодити на бійці, то ми зараз з ними бійку підіймемо. Або не в нас живо кинуться у розтіч. На Олімп високий, до других безсмертних, збиті по неволі нашими руками». Мовив синій волос і повів їх разом на стіну високу, стіну Іраклія, що її Паллада й трояни зробили, щоб йому от кита за нею втікати, як він за ним гнався з берега на море. Там боги й сіли разом з Посидієм, одягнувши плечі хмарою густою, а другі сіли на Калліколоні, кругом Аполлона та бога Ярія. Отак з обох боків боги посідали. Та й думали думи, і самі не хотіли бійки починати, но дій поганяв їх. Укрилося поле, зблиснуло од міді, на людях та конях земля застогнала під ногами війська, і два чоловіки стали серед війська готові їх к бою. Еней Анхізенко і сильний Ахілло. Еней ішов перший, страшно тяжкий шолом на йому хитався, він держав рукою щит перед собою і ратищем маяв. А Пілієнко стиха, мов лев, підіймався, як на його вийде цілая громада. Зразу лев могучий на них не вважає, но коли хто в його ратищем ударить, він пащу розсіпить і котиться піна кругом його рота, і стукотить серце, і б'ється хвостом він по боках і клубах. Сам себе до бою з людьми підганяє, і блисне очима, і прямо несеться, хоч кого убитий, хоч самому згинуть. Отак і Ахілла сила підбивала против Анхізенка хороброго стати. І тільки що близько обидва зійшлися, перший почав мову скорохід Ахілло: «Що ти так, Енею, одійшов от своїх? Чи не хочеш, може, зо мною побитись, сподіючись бути царем у троянів, спільником Пріама? Та хоч ти й побореш, тобі Пріам того в руки не положить. Єсть у його діти, він їх не обійде. А може, трояни мають тобі поле найкраще є дати для ріллі й посіву, як ти мене згубиш? Но не твоя сила,
Раз уже тікав ти од ратища мого, забув, як тебе я захопив з волами та тебе примусив з іди утікати. І ти тікав живо і не оглядався, заховався в Лірніс, но і то й добув я, ударивши разом з Палладою й Дієм. Тоді захопив я молодець немало, одного тебе лиш виніс дій з богами. Тепер ти не думай, вони не заступлять. Ну я тобі раджу, одійде од війська, і поки не лихо, не стій проти в мене, бо що з того вийде і блазневі видно. Аж Еней Анхізів на те йому мовив: не думай, Пільєнку, що мене як блазня словом залякаєш. Умію і я добре грізними словами страху завдавати. Знаєш ти і рід наш, і нашу родину, слухаючи здавна людські розкази. Но в очі ти моїх, я твоїх не знаю. Кажуть, що ти щадок славного Пілія і матері Хетти, красної Морянни. А про мене кажуть, що я син Анхізів і мамою мою красная урода. Хтось із них сьогодні по синові сплаче, бо я не сподіюсь, що ми, погрозившись, так і розійшлися, бійку занехавши. Розкажу, як хочеш, щоб ти віддав рід наш, як добрі люди віддають про його. Спочатку родив дій славного Дардана, батька Дарданії. Тогді ще на полі Ільйону не було, людяного міста. Тогді ще люди під їдою жили. Дардан вивів на світ царя Єрехтона, що був найбагатший межи багачами. 3000 коней на полі паслося, і кобил немало з лошатами було. Сам Бурій, бувало, до них залицявся, бігаючи в поле конем чорногривим. І вони 12 лошат породили, і ті лошата, як бігли по полю, ногами колосся вони не займали, а коли літали по синьому морю, то ногами хвилі вони не займали. Ерихтон мав троє, гетьмана троянів, а трой ерихтонів породив три сина – Іла, Іссарака та ще Ганіміда. Того чоловіка найкращого в світі, що його на небо за красу узяли, дію винолити та богам служити. Іл родив от себе сина Лаомедонта, а Лаомедон славний Тихтона й Пріама, Клітія та Лампа та Ікеатона, а Ассара Кана, Кан родив Анхіза, а я от Анхіза, Ектор от Пріама. Такого я роду і такої крові, а сила от Дія. Він по своїй волі дає й одіймає, бо сам найсильніший. Так що ж ми, як блазні, будемо розмовляти, одні серед поля кривавого ставши? Ми один другому стільки наговорим, що повне є буде судносто весельне. Бо язик без кості, що хоче, то й меле. Може говорити і добре, і злеє. Що другому скажеш, то і сам почуєш. Навіщо ж ми будемо один перед другим сваркою сваритись, мов ті молодиці? Що серце мозлившись, вийдуть серед міста, і там одна одну бештає словами. Ні з того, ні з сього, а злості одної. Ти мене от бою словом не одіб'єш. Перше тобі треба зо мною побитись. Так давай візьмемось за ратища мідні. І мовив, і вдарив ратищем по щиту. І щит під ударом заревів страшенне. Здригнув Пілієнко, і щита от себе оддалив рукою. Думав, що на виліт пройде через його ратище Енея. Не розмислив блазень у розумі свому, що людям безсмертним небесні дари нелегко погнути або поламати. Ратище Енея щита не пробило. Золото, дар Божий, його задержало. Два листи пробив він, а три ще було. Бо в йому 5 листів зложив кривоногий, 2 наверху мідних, а 2 олив'яних, 5 золотая ратище спинила. Тоді Пілієнко ратищем прицілив і вдарив Енея по круглому щиту, саме попід обід, де і мідь найтонша, і шкура найтонша, і пройшло на виліт ратище пілійське, і щит розірвався. Еней нахилився, щит підняв високо, і ратище в землі встрягло за плечима, пробивши 2 круги на круглому щиті. Став він, ухилившись ратища страшного, жах і страх у його став перед очима, що так недалеко ратище упало, і крикнув Ахілло, і з мечем прискочив. Но той уже камінь успів підійняти, велике є діло. Тепер не підняли б і 2 чоловіка, що один підняв він. І певно Еней би каменем ударив у щит або в шолом, і той був би живий. А з його Пільєнко висадив би душу, щоб того не вглянув посидій могучий. А то він, не ждучи, до богів і мовив: «Лихо ж моє тяжке,
Жаль мені, Енея, що битий Пільєнком до Неведа піде, повіривши зраді сильного Поллона. А він йому, блазень, вгорі не поможе. За що ж він невинний має погибати? За других терпіти, коли він приносив приємні дари для богів небесних. Так ну теж от смерті його порятуймо, щоб Ідій не злився, як його Ахілло смертею погубить, бо він має жити, щоби рід не згинув славного Дардана. Зі всіх дітей своїх, що родив от смертних, Кроненко найбільше полюбив Дардана. Не злюбив Кроненко Пріамове плем'я. Так царство Троянське присудив Енею і його нащадкам, що підуть од його. Сивокая Іра мовила до його: «Сам ти, землетрясе, думай про Енея, чи руку подати, чи так залишити. При всій його славі згинуть од Ахілла, а що ми обоє вже не раз клялися перед цілим небом, і я, і Паллада, троянам у злиднях руки не давати, і тогді, як Троя вогнем запалає, та її підпалять хоробрі Ахеї». Тільки почув теє Посидій могучий, пішов через бійку та ратищів тряскіт, де Еней хоробрий бився із Ахіллом. І зараз на очі Пільєнка Ахілла туман напустив він, і кований ясен вихопив із щиту славного Енея, і його під ноги положив Ахіллу, а Енея з поля кинув у повітря. І немало війська, і немало коней Еней перескочив, кинутий безсмертним, поки не спинився кінець того поля, де славні кавкони строїлись до бою. Там прийшов до його Посидій могучий, і став, і проворно до його промовив: «Хто тебе, Енею, із богів підмовив против Пілієнка могучого стати, коли він сильніший і богам миліший? Отступай од його, а коли зійдешся, щоб тобі не ждуче не пітик не виду. А коли Ахілла на світі не буде, бийся тогді сміло перед цілим військом. Ніхто твої збруї не буде здирати». Так його й покинув по добрій раді, і туман Ахіллу од очей одвіяв. І він подивився ясними очима, і зітхнув, і мовив до свого серця: «Велике є ж диво, бачу я очима, ратище край мене, а того й немає, в кого його кинув та думав убити. Правда ж, що Енея безсмертні її люблять, а я собі думав, що він так хвалиться. Хай же він гуляє, не буде ж він більше битися зо мною, коли втік от смерті. Ануте, зберемо хоробрих данаїв та спробуємо сили і в других троянів». І пішов по строях, і в кожному мовив: «Тепер от троянів не стійте далеко, ідіть на них прямо та бийтеся сміло, бо одному трудно при всій моїй силі на всіх набігати та всіх побивати. Сам Ярій могучий та сильна Паллада не могли б такого бою доконати. Наскільки я можу руками й ногами і силою свою, стільки буду битись. Пройду усі строї, і тому строянів радісно не буде, хто близько підійде». Так казав Ахілло, а тим часом Ектор закликав троянів іти на Ахілла: «Трояни храбрії, не бійтесь Ахілла, словами готов я битись із богами, та ратищем трудно, бо вони сильніші. Не всяке слово сповнить і Ахілло, одно може сповнить, другого не сповнить. Піду против його, хоч його і руки до вогню подібні, а сила до сталі». Мовив, і трояни ратища підняли, сила зворушилась, піднялися крики. Аж Ектору стиха Аполлон промовив: «Не бийся ти прямо, Екторе, за Хілом, не стій меже військом, а стій меже військом та й ціляй у його, бо він тебе влучить або зарубає». І Ектор, почувши голос Аполлонів, злякався і зараз пішов меже військо. А Ахіло з криком і зі всеї сили вдарив на троянів і вбив їх від Йона, отринтяненка, отамана в війську. Його отринію німхва породила у городі Ідій на сніговім тмолі. Ахілло назустріч його в самий череп ратищем ударив, череп роздвоївся. Він об землю хропнув, а Ахілло мовив: «Лігти, отринтенку, зі всіх найлютіший. Тут твоя кончина, а рід твій далеко. Аж там, на Гігеї, а твоя дідизна на рибному Іллі та Ермі глибокім». Він мовив, а тому і тьма очі вкрила.
і коні ахейські у первій бійці його стратували, а той знову скочив, і Демолеонта, сина Антенора, через шолом мідний по виску ударив. І мідяний шолом ратище пробило, череп проломило, і весь його мозок кров'ю облило, і його згубило. Єпподам з теліжки пустився тікати, но Ахіло в плечі і того ударив. І він перед смертю заревів, мов бик той, коли його тягнуть к богу землетрясу. І бог Еліконський от того радіє. Так і Іподамант заревів і згинув. А Ахіло знову вдарив Полідора, прямвого сина. Казав йому батько бійку не ходити, бо він був і менший, і зі всіх миліший, і жвавий на ноги. А він собі блазень ногам і повірив, і потевертівся, поки і не згинув. Пробігав він мимо, а його Ахілло у спину і вдарив, де у його пояс. Пряжками стягався, і броня двоїлась. І ратище вийшло через пуп на виліт. Впав він на коліна, тьма його вкривала, і він за утробу руками хапався. Ектор, як побачив, що брат за утробу, руками вхопився, до землі склонившись. Не вглядів із світу, не міг серед війська далі оставатися, пішов на Ахілла із ратищем острим до вогню подібний. І глянув Ахілло і з вискоком мовив: «Се ж той, що найгірше вразив моє серце, що вбив мого друга? Тепер ми не будем один од другого бігати по полю». І з-під лоба глянув і знову промовив: «Ходи лишень швидше на свою погибель». Аж до його мовив Ектор Шоломенний: «Не думай, Пільєнко, словами, як блазня, мене залякати. Умію я добре прикрими словами ганьбу завдавати. Знаю, що ти лучший, я гірший за тебе. Но ще те я в Бога лежить на колінах, чи не я слабіший, з тебе душу вийму? Бо клюга й у мене острає доволі». Мовив, і щосили ратищем ударив. Но Паллада тихо на його дихнула, і от Пілієнка його одвернула. Ратище упало Ектору під ноги, і Ахіло з криком кинувся до його, думаючи вбитий. Но Аполлон живо, як бог, заступився і покрив туманом. І тричі Ахіло з ратищем кидався, і ратищем тричі пробивав повітря. Тоді у четверте кинувся Маною, і сильно гукнувши, проворно промовив: «Таки втік, собако! Брало тебе лихо, що дав тобі поміч Аполлон стосильний, що ти його молиш, ідучи на бійку. Та колись я, може, справлюсь із тобою, як хто із безсмертних стане мені в поміч. Тепер підубити, кого не попаду». Мовив, і Дріона в потилицю влучив. Дріон повалився, но то його кинув і вдарив Демуха Хвілеторієнка в саме є коліно, а потім знову мечем його вдарив і висадив душу. Потому наскочив на двох віаненків, Лавгона й Дардана, і з коней звалив їх, ратищем одного, а мечем другого. Потому на Троя Аластерієнка, він тяжко просився живим його взяти, його не вбивати, клітам жалість мати. Не знав того блазень, що дарма просився, що то чоловік був тугий, неумолимий. Він до них звалився, пустити просився. Но йому Ахілло всадив меч у печінь, і печінь отпала, і кров з його тіла в пазуху полилась, і тьма очі вкрила. А той мула вдарив у саме євухо, аж ратище вийшло у друге євухо. Потому Ехекта Агінорієнка по голові вдарив мечем колодчастим, аж меч розігрівся, і мертві очі червона погибель Тамара закрила. Потім Девкальйона по ліктьових жилах ратищем ударив і пробив на виліт. І став він, і звісив пробитою руку, а той йому разом голову і шолом одрубав от шиї, з хребта його разом висадився мозок, і він розтягнувся. А той знову вдарив Ригма Пірієнка, що прибув до Трої і славної Хтрики. Йому в здуховини ратище попало, і впав він із коней. А той Єрихтоя, що завертав коней, у плечі ударив, повалив стеліжки, і збилися коні. Як вогонь лютує крутими ярами, по горі сухії діброва палає, і вітер усюди полум'я розносить, так і він Маною з ратищем гонився, кого мав побити, і червонив землю.
як волів лобастих злигать та пустити, на гладкому тоці ячмінь молотити. Під волами зараз колосся зімнеться, отак під Ахіллом щити та шоломи коні розминали, залилися кров'ю, і восі, і спиці, бо бризки літали, і от копит кінських, і от коліс мідних. А там Пілієнко за славою гнався, і червонив кров'ю могучі її руки.